Зараз у мене тут. Так, доброго дня, всіх вітаю. Ще раз вітаю вас з Днем числа Пі, яке відзначають вже, вивчають, відзначають більше, ніж 4 тисячі років. І я думаю, що цей процес ще не закінчується, є ще чим зайнятися. Цікаво, що традиційно в цей день печуть там пироги, піци, ну, тобто вироби круглої форми або якісь конкурси проводять на такі вироби, на творіння круглої форми. Тому я вам, до речі, теж пропоную для себе започаткувати традицію. Гарний день березневий. Хай у вас будете потім берегти ці традиції. Хай вона складається з двох пунктів. Перше, наприклад, спекти пиріг, а друге – потренувати пам'ять. А для цього у нагоді вам стане число Пі. І якраз цей захід, що у нас сьогодні математичні розваги. Тому вам бажаю успіхів, перемог у всьому в житті і подалі. А сьогодні тренуйтеся, це дуже цікаво, це математика. Щиро дякуємо. Щиро дякуємо. Ну що, друзі, поїхали. Перше завдання. Як ви вважаєте, скільки це коштує? Якщо є ідеї, будь ласка, піднімайте руку. Прошу, Ангеліна. А чому ви так вважаєте? Які ваші міркування? Тому що апельсин 10, банан 8, кокос 20. Банан, ви маєте на увазі всю зв'язку чи один? Зв'язка. Зв'язка 8. А тоді одна штучка скільки буде коштувати? Два. Так, два. Добре, далі. Цілий кокос 20. Скільки? 20. 20, це цілий кокос і? І тоді не так вийшло, виходить, тоді буде 20. Половинка кокоса, так? Там буде 10 плюс 10 плюс 2. І плюс 2. Да. То скільки ж буде? 22. 22. Молодець. Отлично. Ну, рухаємось далі. Рухаємось далі. Ну, це перший рівень складності. Я думаю, що так, для розмінки пройде. Діма, у вас рука з попереднього чи вже готова відповідь? Хто у нас чемпіон? Що, ніхто не вміє в стопчик додавати? Та як же ж так? Як ви думаєте, скільки ви, що сховано під яблучком? Я думаю, що три. Ні, навіть даже. Я даже сім. Скільки ще раз? Сім. Сімка, да? Вісім під бананом. Так, тихо, я ж конспектую, почекайте. Зараз хочу колір поміняти, бо червоним на червоним дуже погано видно. Це сімка. І скрізь, де бачу яблучко, я пишу вже сімочку. Записали. Добре. А грушка? Скільки тягне? Ігор, прошу. А груша буде тоді 4. Точно? Так. 3. Так, 3 чи 4? 7 плюс 4, 11, 1 пишем, 1 помню. 3. А ми отут один теж повинні були запам'ятати, так? У нас там ще 11, тому 3. Так, грушка 3. Грушки позначили трійкою. Добре, а вішенки? 8. Юля. Юля Гаврилюк. 8. 8. Оце 8, да? Дві вішенки, 8. Добре. Ну, а банан скільки тоді? Діма, прошу. Банан 2,
Банан? Два. Ні, там у мене вийшло, що яблуко 8. Яблуко 8? А 9 плюс 8? Скільки у нас буде, Дмитро? А, тоді 7. 7. 7. Це 7, звичайно. Ну що, чемпіони, з першим рівнем ми справились. Додавати вміємо. Поїхали далі. Ну, завдання називається так. Життя складне. Життя складне. Два землікопи викопують 2 метри канави за 2 години. А скільки землікопів за 8 годин викопують 8 метрів канави? Ой. Діма, прошу. 2 землекопи. А як ви міркували? Можна ваші думки прочитати? 2 землекопи, тому що там виходить, що 2 землекопи за 2 години викопають 2 метри. А у них продуктивність виходить за 1 годину 1 метр каналу. Це спільна, да, продуктивність ви маєте на увазі? Вас погано чутно зараз. Спільна продуктивність чи окрема одного продуктивність? У одного продуктивність за 1 годину 1 метр канали, тоді за 8 годин час. Два землікопи, так, за 1 годину викапують скільки метрів? Один метр. Один метр, так? Да? А тоді, якщо нам треба, це за 1 годину. Одна година. А тоді, якщо нам потрібно 8 метрів і 8 годин, то відповідно тих двоє і будемо задіювати. Правильно, правильно. Так, добре. Далі йдемо. Ну, життя у нас з вами складне. І ви знаєте, що 3 кішки за 5 годин зловили 5 мишок. За який час 4 кішки зловлять 10 мишок? Звертаю вашу увагу, що 5 третіх мишок ну, точно не можуть зловити, да? Одну або декілька. Зараз. Цілу кількість мишок. То які думки будуть? Як нам бути тут? Ну, 5 третіх кішка, 5 третіх мишки точно зловити не може. Ну, нереально, правда? Кількість кішок різна, кількість мишок різна, кількість годин різна. Як нам бути тут? Є думки? Ангеліна, прошу. Ну, дивіться, за 1 годину можна зловити 3 кішкам 1 мишку. Правильно. В одній годині 60 хвилин. Тобто 60 ми ділимо на 3, тобто одна кішка за 20 хвилин ловить 1 мишку. Одна кішка за 20 хвилин. Так. За 20 хвилин ловить 1 мишку. Так. Одну мишку. Так, добре. Нам потрібно 10 мишок, ми множимо на 20. У нас виходить 10 помножимо на 20. 200 хвилин. Це ми схопимо 10, ми схопимо 10 мишок. Потім ми ділимо на 4, бо у нас 4 кішки. І переводимо години. І скільки ж виходить? 5. Не схоже на правду. Не схоже на правду. Які будуть пропозиції?
Слухаю ваші пропозиції. Ну що, підказку даю? А давайте ми прикинем, от ми мишок, от тут, збільшимо до 10. Години залишимо, а кішок збільшимо. Раніше було скільки кішок? Три. Тільки три. А тепер ми візьмемо, ну тут же ми вдвічі збільшили, да, величину. Значить, ми збільшимо і кішок вдвічі. Тобто тут же буде шість. І, а для чого ми це робимо? Подивіться, будь ласка, у нас тепер хоча б мишки однакові. І там 10, і там 10, то як нам бути тепер? Як нам знайти оцю невідому величину? Які будуть думки? Ще раз підкреслю, що три п'ятих мишки піймати не можна. А який коефіцієнт пропорційності між шістю і чотирма? Півтора. Угу. Так і да. І якщо шести мишкам знадобилося 5 годин, то чотирьом мишкам? Сім з половиною. Юля, прошу. Сім з половиною годин. Скільки? Сім з половиною годин. Ну, потрібно півтора рази більше. Тобто у нас виходить 5 – це одна частинка, і половинка – це 2,5. Ну, тобто реально 7,5 годин. Молодці. Молодці. Ну, скопом, бачите, і задачі розв'язувати можна. Далі. Ця задача взята з Істера підручника. Єдине, що вона трошки модернізована, ну, перекручена. Є прямокутна керамічна плітка. Розмір цієї плітки 1 дециметр, тобто 10 сантиметрів, на 3 дециметра, 30 сантиметрів. Ну, класична така плітка. Чи можна такою пліткою покрити дно квадратного басейна? Якщо сторона басейна... Квадратний басейн всі уявляють собі? Так. Ну, намалюю, да, для тих, хто стомився, намалюю. Ось наш квадратний басейн. Не зрозуміла зараз, секундочку. Отак. От. Квадратний басейн. А, да, Маргарита, прошу. Ну, мені здається, що ні, тому що так, як там 3 дециметри, це нам потрібно знати, щоб сторона басейну рівно ділилася на 3. Рівно ділилася на 3. Да, ну ми плітку можемо розташувати отак от, да? Отак от. Угу. І ми так розуміємо, ой, почекайте, це можна? Я нащулкала. Це ви зробили кімнати, так? Да? Добре. Значить, ми можемо з вами розташувати наші ну, пліточки от таким чином. По 3 сантиметра, да? По 3 дециметра. Ребята, ну у нас проблема, 2024 не ділиться на 3. Да, Дім, ваша думка? Я думаю, що неможливо, тому що нам, щоб знайти, чи можливо, треба спочатку знати керамічна плитка, яка у неї площа. І ми тоді помножимо 1 на 3 і знаємо її площу. Це буде 3 дециметри квадратні. І 20024 не ділиться на 3. Ну, це ж тільки сторона, це не площа. Сторона квадрата. А як обчислюється площа квадрата, Дім? Площа квадрата обчислюється а помножити на а. Ну, звичайно, а на а, правильно. Ну, тобто там площа значно більше буде. Прошу, Шевченка, ваша думка. Я продовжу думку Дмитра.
Тож, майже вірно. Ми повинні знайти площу басейну і площу керамічної плитки. Якщо ж ми зможемо націло поділити площу басейну на площу керамічної плитки, то ми зможемо вмістити ну, цю плитку, розмістити на дні цього басейну. Совершенно вірно. І наша відповідь? Не вміщається. Не можна. Не можна. Тому перш ніж купляти плітку, будь ласка, думайте. Бо можете просто з розміром її не вгадати. І буде маленький упс. Проза життя. Проза життя. У ящику, що стоїть у темній кімнаті, лежить в різнобій 12 білих та 12 чорних шкарпеток одного розміру. Одного розміру. Яку найменшу кількість шкарпеток потрібно навмання взяти? Уявіть собі, що ви тихесенько вночі прокрадаєтесь, щоб світло не вмикати, і берете шкарпетки. От скільки вам треба взяти шкарпеток, щоб можна було прилично виглядати, а не отаким от чином? Три. Три. А чому ви так вважаєте? А у нас тільки два кольори. Тобто, які б ми три шкарпетки не взяли, все одно буде як мінімум одна пара одного кольору. Отлично. А якщо цю задачку модернізувати на перчатки? Сім. Чому? Тринадцять, вибачаюсь. Ми ж можемо витягнути, м'яко кажучи, 12 лівих перчаток, да? 12 лівих перчаток. Ми витягуємо 13. Тягнемо 13. Ну, поміркуйте ще над перчатками, можна ще трошки подумати. Ну, а тут реально 3. Тут реально 3. Наступне. Математика. Вибачайте, зараз. Математика в Ковалівці. Там ковалі мешкають. Шестеро ковалів повинні підкувати 10 конів. Кожен коваль витрачає на одну підкову 5 хвилин, за який найменший час вони зможуть виконати свою роботу. Діма, це ви не зняли лапку? Чи добре? Та я взагалі зараз вже вирішу. Якщо ви вже приступили до обчислень, зразу скажу, що кінь на двох ногах стояти не зможе. І на одній теж. Тому треба це при розрахунках враховувати. Виходить, що на одного коня вийде 20 минут. Нема такого варіанту. Да, по-перше, нема такого варіанту. Бо тут треба 10 конів зразу підковувати. 10. Так. А на яку кількість лап потрібно робити підкови? Ну, на всі. На 4, то виходить 40 помножити на 5, а тут нема такого варіанту. Ну, нема. Значить, можна менше. Можна за меншу кількість. Да, прошу. У мене вийшло за 40 хвилин, тому що спочатку ми ставимо 6 ковалів на 6 коней. У нас залишається 4, залишаються поки без підков. 6 ковалів за 6 і 6 коней, за 20 хвилин вони зроблять 6 коней. І ще 4 ковалів ми ставимо ще на 4 ці коні і виходить 40 хвилин. А менше не можна? 33 хвилини 20 секунд? Ні. Більше. Будемо більше-менше грати. Аріна, прошу вас. 34 хвилини, тому що у нас 10 коней – це 40 підков. Так. На 40 підков можна зробити за 200 хвилин. І ми 200 ділимо на 6, і виходить 34 хвилини. Аріна, все добре, але кінь не може стояти на двох, двох ногах. 10 коней по 4 – це 40 підков.
Я розумію, але тут не все так просто. Які ще будуть міркування? Ну що, будемо 10 конів малювати з 4 підковами? Давайте спробуємо. Візуалізуємо нашу задачку. Це один кінь. Тут у нас другий кінь. Давайте так. Третій. Ну, то що? Значить, що ми можемо зразу сказати, ребята? Що шість ковалів, да? Вибирають спочатку собі по одному з конів. Вибрали. І що роблять? Міняють одну підкову. Поміняли. От раз, два, три, чотири, тут п'ять, тут шість. Далі як треба взяти? Як треба у мене подивити? Вийшло 33 хвилини 20 секунд. А поясніть, як вийшло? Можливо, я прорахую. У мене вийшло, тому що якщо 10 конів мають кожен по 4 лапи, на кожну лапу треба по одній підкові. У нас вийде 40 підков на всі коні. Це ми множимо, якщо на кожну підкову витрачається 5 хвилин, це ми множимо на 5. У нас виходить 200. 200 ділимо на 6, тому що 6 ковалів будуть працювати, і вийде 33 хвилини і 20 секунд вийде на всі підкови. Ну, прорахуйте акуратно, і у вас вийде, що якийсь кінь вимушен буде стояти на двох лапках, а він не може стояти на двох ногах, він впаде. Він просто впаде. На жаль. Ребята, лунає повітряна тривога. Якщо ви знаходитесь не в безпеці, будь ласка, подивитесь в запису, а зараз пройдіть в безпечне місце. Якщо ви в безпеці, то ми працюємо далі. Значить, дивіться, от 6 підків вже взяли, да? Скільки на це витратили? 5 хвилин. Правильно? 5 хвилин. Вони ж працюють одночасно. 5 хвилин. Далі. Оцей буде другу свою брати, лошадь, другу підкову. А оці переключаться на четверо. Раз, два, три, чотири. Переключаться на тих, що ще не підковували. От. От на це скільки піде часу? 5. Ну, ще 5 хвилин. Ще 5 хвилин, так? Да? Тепер да. Третю підкову. Третя п'ятихвилинка. Як треба взяти? Ну, наприклад, от цю червону зараз поміняємо. На зелений візьмемо. Наприклад, цей підковує. Так, так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На це ще 5 хвилин піде. Далі як? Четверта. Ярослава, прошу, як? Озвучте думки. Четверта теж піде 5 хвилин скоро. Ну, безумовно, 5 хвилин, але які підкови будемо брати? Так, ну, если просить одночасно ваше 6 ковалів, с остальными 4 конями. Ну, вы можете взяти, наприклад. Да, Игорь, прошу. Взяти ось підкови жовтенькі, коні, у яким ще не робили другу підкову. Да, раз, два. І далі вибірково на... Як... Ну, наприклад, 3, 4, 5... 6, да? Оце так. Ще 5 хвилин. Далі. Наступна дія.
Наступна п'ятихвилинка. Можна продовжувати? Можна. Так, ну тоді я думаю, що нам потрібно взяти ось цих коней, що, от раз, два, три, чотири, п'ять, шість, у яких всього по дві підкови. І це будуть наступні коні. Угу. П'ять, шість, це наступна п'ятихвилинка. Так, далі. Так, це у нас 25 хвилин. І залишиться ще 10 хвилин на те, щоб майстри закінчили, ну, ковалі закінчили свою роботу. Тобто зараз за 5 хвилин вони зможуть закінчити роботу з конями тільки всього 6 конів. Угу. І ще 5 хвилин на те, щоб завершити роботу з... Правильно, ну просто в останню чергу будуть підковані скільки конів? Раз, два, три, чотири, да. Плюс 5. Ну, отаким от чином. От таким чином. Це найменший час. 35 хвилин. Да. І тут треба обов'язково, ребята, враховувати, що кінь не може стояти на двох чи одній там нозі. Паде. Наступне. Ну, всі ми полюбляємо добрі казки. Ну, от один чародій, недоучка, правда, вміє перетворювати жабу в принцесу, гріб в жабу або грушу, грушу в яблука, кошеня в грушу або в яблука, хвостик, ну, тобто огризок такий от, від яблука в кошеня або їжака. Їжака в грушу, яблука в огризок. Чи зможе він перетворити яблука у принцесу? Хто чемпіон? Хто допоможе? Так, зможе. З чого стартуємо? З чого стартуємо, Вадима? Ну, ми перетворюємо... Беремо яблуко, перетворюємо в огризок. З огризка перетворюємо... Тихо, я ж конспектую, почекайте. Значить, у нас є яблука. Яблука перегнали в огризок. Огризок. З яблука далі перегнали в кошеня. Із кошеня перегнали в грушу. А, почекайте, огризок у вас розходження. Ви можете огризок перегнати в кошеня, а можете перегнати в їжака. Ну, так, із їжака можемо також в грушу, або з... Їжака йде груша, а груша в кого? В яблуко. А груша в яблука, да? І от бачите, вже цикл завершен, цикл намалювався. Добре, тепер ми огризок кошеня. Кошеня в кого? В грушу. В грушу, кошеня в грушу, або? Відповідно, в яблуко. У яблука. Добре. Грушу в яблука. Гріб в жабу або грушу? Тобто, от у нас груша, от, і отут от є гріб. Гріб. Ви можете перегнати гріб в грушу. Або в жабу. Жаба. Добре. Ангеліна, а далі? Ну і відповідно жабу в принцесу. А жабу в принцесу. Жабу в принцесу. А чи є у вас орієнтований шлях від яблука до принцеси? Він не зможе перетворити яблука в принцесу, бо ніщо не перетворюється на гриб. А гриб нам потрібен обов'язково. Совершенно вірно. Совершенно вірно. І ці задачі відносяться до теорії графів. І, в принципі, представляють науковий інтерес. Так. Головоломка Льюіса Керрола. Ну, я знаю, що ви всі читали або дивилися фільм, мультфільм «Аліса в Зазеркалье».
Ну, мало хто з вас знає, що він ще був і математиком непоганим. І він для своїх сусідів по помісті... Можна провести, я вже знаю. Зараз скажете, добрий дім. Він для своїх сусідів по помісті придумував різні задачі. Задачі, які були цікаві, і можна було розв'язати, ну, на ходу, не вимагаючи там якихось великих, ну, засобів. Прошу, Дім. Діма, вас не чути, мікрофон вимкнено. Та я просто думав навалювати одразу, а тут немає такого. Ні, немає. Ви мені кажіть, я буду рухатись. А, треба спочатку перейти з... З якого куточка починаємо? З якої точки? А я не знаю, як показати це. Ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. З якого ви хочете почати? Саме останнього, на якому ви тільки що зупинились. Ну, там... Отут? Да, отут, отут. Треба вниз. Вниз ідемо. Вниз. Потім треба вперед. Є. Знову далі. Вниз. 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 Вперед. Так. Вниз. Так. Вперед. Прийшли. Вверх. Ну, вперед, вперед. Зрозуміло. Далі. Ні, ні, зараз, зараз. Да, отут зупинитись і треба вниз, вниз тепер. Вперед. Вверх. Потім вперед. Зовсім вверх. Ні, не зовсім вверх, а там ось тут зупинитись. Вперед. Вперед, це вліво, вправо? Вліво. Вліво. Ой, секундочку. Вліво. А що вона не хоче малювати? Тю. Ой, тоді вправо, вправо, вправо. Я передумала. Так, вправо чи вліво? Вправо, вправо. Так, давайте вправо. Далі. Вверх. Єсть. Так, якщо вліво. Ні, тоді вліво. Я просто перепутав, я дивився. З цього вліво, да? Так, вліво, тепер вверх. Вгору пішли, так. Тепер вперед. Так. До кінця. Вниз. Вперед, вліво. Так. До кінця? Вниз, да. Так. Вперед. Єсть. А, тоді вони перетинуться. Перетинати прийдеться, да? Ну, пробуємо ще раз. Хто може підказати? Є у нас еродіти. А це треба повністю її обвести від початку до кінця? Треба обвести, да, Ярослава, треба обвести повністю, але за певними правилами. Не можу відривати олівця. Ну, це я прочитав. Двічі не можна проводити і перетинати лінії. От в чому зараз у Діми була проблема? В тому, що треба було перетнути вже лінії, які намальовані. А як же ж їх туди без перетину? Їх же ж тут, ну, вважай, типа, їх він все правильно робив, але без перетину буде вже важко. Його ну, просто... зараз нам Ангеліна розкаже. Ангеліна, прошу. Він майже зробив правильно. Давайте з того ж кутка почнемо. Поїхали. Зараз вниз. Єсть. Вправо. Вниз. До кінця? Ні, не до кінця. Далі? Вниз. Єсть. Не до кінця, направо. Вниз. Направо. Вверх. Вліво не до кінця. Вниз. Так. Наліво. Вверх не до кінця. Наліво. Вверх. Направо. Не до кінця. Вниз. Наліво. Вниз. Направо. Вверх. Направо. Вверх. Наліво.
вверх і наліво. Бінго. Бінго. Молодці. Ну, в принципі, а давайте подумаємо, а що буде, якщо ми візьмемо і почнемо заповнення, ну, наприклад, от з цієї точки. Чи вдасться так зробити? Ігор Шевченко, як ви вважаєте? Вдасться. А розкажіть, як? Ну, треба провести вверх. Вверх. Наліво. Вниз. Направо. Вниз. Направо. Вниз. Направо. Вверх. Так, тут зараз почекайте, будь ласка. Завжди, коли три дороги перед вами, вибір складний, правда? Да, завжди складне, але тут три ще. Ангеліна допоможе нам? Вниз, наліво. Так. Вверх не до кінця, наліво. Вверх, направо не до кінця, вниз, наліво, вниз, направо, вверх, направо, вверх і вліво. О, бачите? І я вас запевняю, що от таких от, ну, шляхів можна побудувати ще декілька. Буде скучно, можете розлечься. Гімнастика для розуму – дуже корисна річ. Задача Тартальї – важка спадщина. Трьом синам у спадщину дісталося 17 заводських конів. Заводських – це дуже такі елітні коні, які для розводу тримають. Тобто їх не можна пустити на колбасу, однозначно не можна. У заповіді було вказано, що їх треба поділити серед трьох синів у відношенні 1-2, 1-3, 1-9. Як правильно поділити цей табун? Із 17 конів? Сімнадцять других ми не беремо. Коні дуже такі елітні. А ми можемо брати, наприклад, взяти... Якщо поділити 17 на 2, найближче це 16 або 18. Наприклад, візьмемо 16, ми можемо поділити на 2 і буде 8 конів якомусь достанеться. Ми так... Спробуйте. Відношення у вас перед вами. Відношення перед вами. Як же ж бути? Важка спадщина. Хто нам може допомогти? Щось у нас там дехто не проявляється. Ангеліна, можете допомогти? Настя? Ну, там буде одному 9, другому 3 коня, третьому 2. А можете обґрунтувати вашу думку? Це правильно? Бо якщо їх всіх додати, ну, типу... Тільки 9, скільки ви сказали? 9? 9 плюс 3 та плюс 2. Ну, вибачайте, 17 не буде. А, плюс 6, вибачаюся. Плюс 6, плюс 2. Да, вибачте. А як ви міркували? Дроби додати. Ні, ну, дроби на живих істотах не завжди адекватно працюють. Ви почули, що сказав Дмитро? Друга плюс одна третя, плюс одна дев'ята, треба відношення додати. Ну, якщо ви їх зараз додасте, одну другу плюс одну третю плюс одну дев'яту, ви, до речі, не отримаєте одиницю.
Да, Юль. Юля, прошу. Я думаю, що треба тут буде підібрати найближче число, яке буде водночас ділитися на 2, на 3 і на 9. Умнічка, 18. А найближче це яке число буде? 18. Ну, ми от сюди начебто додаємо одиничку, да? І тоді так. Ця величина вже гарно ділиться на 2. І це те, що Ангеліна нам запропонувала, 9. І ця величина гарно ділиться на 3. І виходить 6. І ця величина гарно ділиться на 9. І виходить 2. І разом, разом буде саме 17. Ви знаєте, що не кожен мудрець зможе розв'язати таку задачу? А ви змогли. Молодці. Фальшива монетка. Ліска, Аліска і кіт Базіліо – фальшиві монетчики. Базіліо робить монети важчі за справжні, а Аліска – легші. У Боротина є 15 однакових на вигляд монет, але одна фальшивка. Як двома зважуваннями на шелькових терезах без гір, Боротина може визначити, хто зробив цю монетку. Двома зважуваннями. Тільки двічі ви можете зважити. Юля, ми зараз трошки подумаємо, добре? А то ви всі задачі розв'язуєте, а вони там комплекс неповноцінності заробляють. Які будуть ідеї? Крім Юлі і Ігоря, є ще ідеї? Прошу, прошу. От Безуглова, не знаю. У мене є варіант. От, наприклад, у Буратіно є 15 монеток. Ми поки одну відкладемо, ну, вірогідність того, що вона фальшива, 1/5. Тому ми спробуємо поділити 14 і 14, тобто 7 і 7. Якщо десь буде більше, отже, зробив фальшиву монетку кіт Базіліо. Якщо вони будуть легші, отже, зробила Аліска фальшиву монетку. Якщо у нас не вийшло, ми другий раз просто одну монетку міняємо, будь-яку, і ми дізнаємося знову те ж саме. Тобто два рази просто змінюємо. Ну, тобто ми відкладаємо одну монету. Чекайте, але він забув дуже важливу умову, що треба у 7 монетах, щоб було 4 Аліскіни і 4 Базіліо. Тому що інакше, якщо там буде, наприклад, 6 Базіліо, то... Ні, там річ у тому, що тільки одна монетка фальшива. Діма, тільки одна. Тобто у вас от купа монеток, але одна фальшива. І ви не знаєте, яка саме. По 5 монет, 3 групи, і переважить. Зробити 5-5-5, і як переважити? Ну, ну, оці якщо дві, на вагах будуть дві ці групи рівні, то фальшива монета буде більше. Дивіться, а для от 5-5 першого зважувальня, які ісходи можливі? Або вони рівні, або одна кучка легша, або одна... Ну, одна кучка легша, так. Да. Одна кучка легша. Якщо вони рівні, то що ми робимо? То ми міняємо кучки просто з того, якою ми ще не зважували. Той, яку... Ми збираємо з вагів, а та, що у нас тоді залишилась, яку ми не вимірювали, ми ставимо на ваги. І там, знову ж, ну, типу, чоловік... Тобто отак от, так? Да? Так. Ага, це друге зважування. Якщо тут було знак рівна, то тут у нас можливі які варіанти? Чи менше, чи більша кучка? Ну, більше або менше. Так. І як ви здогадаєтесь, хто зробив фальшивку? Можна просто якщо потім... Якщо кучка буде легшою, то есть, ну, кучка буде легша, то зробила Аліса. А якщо ну, фальшива кучка, вона буде важча? Совершенно вірно. От цю ситуацію чітко всі прорахували? Так. Добре, да. Добре. І реально два зважування треба. Але кучки не тасувати. Тобто, якщо ви цю кучку взяли,
ви вже її не, ну, не плутаєте себе, де ж вона буде знаходитись. Так, зараз ми витримо. Опс. Шашлик. Хто любить шашлик? Всі люблять. Да? Але ви знаєте, що купляєш м'ясо начебто багато, а потім хоп, чомусь не вистачає, щоб з'їв, а вже нема. А чому так? Тому що неправильно прораховуєте, скільки м'яса треба купити. От ми хочемо, щоб у нас було 3 кілограми шашлика. Це вже жареного, такого смачного. А скільки нам треба закупити м'яса, щоб отримати саме 3 кілограми шашлика? 4 кілограми 35 грамів. А як ви це узнали? Поділіться досвідом. Експериментально чи розрахувати? Ну, дивіться, 65%, ну, якщо від 100% відняти 65, залишиться 45. Від 3 кілограм шашлика ми віднімаємо 45 і отриманий результат додаємо до 3 кілограм. Можна так, а можна це дві дії, а можна через одну дію. Григорій, все правильно сказали, молодець, але можна через одну дію. Не знаю як. Відсотки. Відсотки кличте. Ви хочете 3 кілограма, і скільки це у відсотках? Я знаю, як за одну дію зробити. Треба 3 кілограми помножити на 65. Ну, там, треба поділити на 100 і помножити на 65. Ну, правильно, правильно. Просто ви кажете, що 3 кілограма – це у нас 65%. Так? Це те, що ви сказали, тільки записано в відсотковий стопчик. А нам потрібно 100% розрахувати. От. І просто по правилу Креста. Те, що сказав нам Дмитро, х дорівнює, ми 3 множимо на 100 і ділимо на 65. Ділимо на 65. Но відповідь правильна. Відповідь правильна. 4300 ви сказали, да? Чи 4 скільки? 450. Ну, от стільки треба купляти м'яса? Маєте на увазі? Може знадобиться. Так. Наступна задачка. У нас ще буквально парочку задач. Першокласників. Скільки було у нас першокласників? Прочитайте, будь ласка. Більше 50. Але менше 100. Так, є така інформація. А далі ми читаємо, що якщо по двоє ставити, один зайвий. Якщо по троє ставити, двох не вистачає. Якщо по чотирьох ставити, то одного не вистачає. Так? І завжди не вистачало, поки їх не поставили по 5 учнів у кожному ряду. То скільки ж було першокласників на цій лінійці? 5 учнів у кожному ряду. По 5 у кожному ряду, що задовольняють оцим умовам. Це які числа у нас? Ну, 55, да? Далі. Шістдесят. Да, Юль. 75 і 70. 85. 90-95 і все. 90-95. Вот. І тепер ми зараз з вами використали ось цю умову. По 5 нормально становиться. Які ще можемо викреслити миттєво? Да, Юль, які можемо викреслити? І ще, для того, щоб дізнатись, якби, на яке число це ділиться число першокласників, треба помножити
3 на 4, тобто знайти найменше спільне кратне у чисел 2, 3 і 4, і потім від нього відняти один, щоб, ну, бо завжди одного не вистачало. Так. У нас вийде 11, і далі ми просто його множимо на 5, тому що їм вдалося розташувати їх по 5 у кожному ряду. Так, і до чого ми приходимо? До того, що першокласників було 55. 55. Ну, давайте перевіримо. От 55, якщо ми їх по четверо розташуємо, що у нас буде? Виходить, що 56 ділиться на 4, а... Ну, тобто одного не вистачає, нормально, так? Хорошо, а 55 на 3 в остачі що вийде? Вийде. Ми їх от зараз по троє розташовуємо. Тобто сюди ми попали. Також в остачі один. Ну, у нас виходить, що завжди одного не вистачало. А це означає, що в остачі повинно бути два. В остачі повинно бути два. А от тут в остачі тільки один. Значить, 55 можемо сміло викреслювати. На жаль. А кого ще можемо сміло викреслити? Григорій, кого можна сміло викреслити? Завдяки ось цієї умові. По двоє. 65. 65, а чому? 85. А чому? Тому що воно не ділиться на 2. Ну, не ділиться на 2, нам і треба. У нас, якщо по двоє, то один завжди от оставався. Йому не вистачало пари. А якщо ми їх по троє кидали, то у нас двоє залишалося, одного не вистачало. А якщо по четверо кидали, то їх не вистачало теж одного, тобто в останньому ряду троє було. Некрасиво було. Да, Ігор, прошу. Ми можемо викреслити 60, 70, 80, 90. Чому? У нас ці числа діляться на 2. Звісно. Парні числа ви можете зразу викинути. Бо у вас повинно бути число точно непарне. Так? Оцю умову ми зараз проїхали. Тепер серед тих, що залишаємо, 75, чому можна відкинути? Ділиться на 3. Ділиться на 3. 75 ви кажете пока-пока. І у вас залишається 3 клієнта. 65, 85, 95. Мені кого здається... перевіряємо? Ангеліна, кого будемо перевіряти? Ну, я знаю, ответ не буде 95, тому що у нас 65, якщо ми ділимо на 4, то найближче число 64, воно ділиться на 4, якраз залишається 1. Тобто воно нам не... Не підходить, так. Да. Потім, ну, і останні ідентично, просто, ну, як і 85. 84 плюс 1 теж, так? Да. Да? Це точно не 3 в остачі. Так, да. А 95 підходить. А 95 наш клієнт. 95 наш клієнт. Вот такі задачки. Тобто не дуже складні. Інколи задачу неможливо виконати. Наприклад, от вам потрібно знайти суму, якщо це можливо. 10 плюс 1 десята, 1 сота, 1 тисячна тощо. Ось цю задачу, ребята, можна зробити. Хто у нас пройшов 9 клас, той знає, як це робиться. Но деякі суми неможливо знайти. Це, як правило, суми, в яких немає періодичності. Наприклад, 10, 0, 1, 10, 1, 10, 1 сота, тут 10 в мінус 9 степені, тобто у нас одиничка з'явиться аж на 9 місці, на 16, 25 тощо. Бо другу суму нереально знайти, тому що це ірраціональне число.
Да, воно красиве, але ірраціональне. І ви його не зможете записати красиво, от як перше число. До речі, перше число у вас записується як 10 дев'ятих. Можете перевірити себе, і ви побачите, що це буде одна ціла, це 10 в нульовому. І далі батарея одиничок. Отака батарея, нескінченна батарея одиничок. Це 10 дев'ятих просто-напросто. А от тут от у нас сума така не існує, тому що ми отримуємо з вами ірраціональне число. Тобто інколи задача не має розв'язку, і це треба аналізувати. Це ми пропустимо. І от це остання наша задачка на сьогодні. Хто у нас чемпіон? До речі, а якщо хочуть, щоб число без остачі ділилося на от всі ці числа, то що ми будемо з вами шукати? А скільки днів у квітні місяці, я забув? 30. Ігор, ви можете назвати, яке число нам тут потрібно буде? Так, я можу назвати число і думаю, що можу дати пояснення. Це число 2520, але ось підказка, яку дає мудрець, це 7 умножити на 30 і помножити на 12. І нам просто треба всі ці числа, 30 і 12, розкласти на множники. Так, ми складаємо. Тож... Сімка, просте число, хай живе. Тридцятка. 30 ми розкладаємо на 2, помножити на 3, помножити на 5. А 12? 12 ми розкладаємо на... Прості, прості. 6. Прості, це 2, 2 і... 2, 2 і 3, да? Є. Ну, от якщо ви шукаєте число, що ділиться без остачі на якісь числа, то ви шукаєте найменше спільне кратне. Найменше спільне кратне от цієї бригади чисел у вас буде число, що ділиться на 9, на 8, на 7 і на 5. Тобто 5, 7, вісімка. І дев'ятка. Так? Якщо ділиться на 8, на 2, ділиться автоматом. Якщо ділиться на 9, на 3, ділиться. Якщо ділиться на 8, на 4, ділиться. П'ятірку бачу, шістка – це 2 і 3. Тобто сюди двійка, сюди трійка. Сімку бачу, вісімку бачу, дев'ятку теж бачу. І тепер просто перегрупуйте ці значення. Значить, у нас виходить сімка, двійок скільки? Ну, 2 в кубі вийде. Трієчка. Раз, два, три в квадраті. І, нарешті, п'ятірка. То що ж ми скажемо? Чи має рацію мудрець? Ні. Має. Має. Звичайно, має. Коли читаєте книжки, будьте, ну, аналізуйте, що вам видають. Бо дуже цікаво. Там математики дуже багато. І це для розлічення просто отакі закономірності. Один на один – одиничка. Якщо 11 множу на 11, двієчка з'являється. Бачите, які числові послідовності? Оці числові послідовності, ну, описані в книжці Вірченка «Жива математика». Ну, принаймні, я їх там знайшла. І робота калькулятора. Ви знаєте, що інколи калькулятори неправильно працюють?
І саме роботу калькулятора перевіряють от за останнім добутком. За останнім добутком. Якщо перемножити 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 одиничок, число, да? Помножити на число, що складається з 9 одиничок, тобто квадрати ви знайти, то ви отримаєте 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і далі в зворотньому порядку. Симетричне число. Ось такі цікаві послідовності. Ну що, ви чемпіони? Дякую. Дякую, ребята. Вам дякуємо. Ви молодці. Дякую вам, що провели. Дякую. Було цікаво. Всього доброго. Дякую за теплі слова. До побачення. Дякую. До побачення. Гарного дня. До побачення. До побачення. До свидання. Пока-пока. До побачення. Дякуємо. До побачення. До свидання. Всього доброго. До завтра.